Сумський міський голова Олександр Лисенко в ефірі телеканалу ОТВ. Я вітаю наших глядачів. Вітаю Олександра Миколайовича. Вітаю всіх сумчан. Практично тиждень, уже менше тижня до першого туру президентських виборів, які відбудуться 31 березня. От давайте без всякої агітації, а давайте от поговоримо про те, наскільки Суми готові до виборів, наскільки це ускладнює роботу вас як міського голови. Я хочу сказати, що згідно своїх повноважень ми повинні забезпечити спокійний, законний процес проходження виборів. Ми готуємо виборчі дільниці, ми готуємо місця для агітації, ми контролюємо всі процеси, щоб все було по закону. Якщо щось відбувається не так, ми звертаємося до поліції, до всіх підрозділів, які повинні також, як і ми, забезпечити законність проведення виборів. Ви правильно кажете, що по поводу агітації, я думаю, що агітації зараз на бордах дуже достатньо. Можна вже визначитися, як, хто як хоче. Головне, щоб кожен сумчанин прийшов на вибори. Я зараз звертаюся до всіх, прийдіть, будь ласка, на вибори. Тому що ваш голос повинен бути використаний вами. Ви повинні знати, що ваш бюлетень спрацював, що ви визначилися, що ви прийняли участь в розбудові нашої країни. І тут, я думаю, що просто заклик прийти на вибори. В нашому місті все повинно пройти спокійно, по закону, і ми будемо це контролювати. І забезпечимо все, дільниці забезпечимо всім необхідним. Зараз працює профільний заступник, у нього конкретне доручення працювати саме по цьому напрямку. Ми доповідаємо в обласну адміністрацію, що все, що відбувається, і хочу всіх запевнити, що все буде по закону. Я кожен день по дорозі на роботу, я і заходжу в комісію, питаю, які питання, яка потрібна допомога, і тримаю особисто це на контролі. Я думаю, все буде добре. Олександр Миколаївич, як міський голова, ви надзвичайно обурювались рішенням обласної ради наприкінці минулого року, яким юридична перереєстрація відбулась дуже великої частини комунальних підприємств обласної власності, які тепер зареєстровані і платять податки відповідно також за межами міста Суми. Хоча територіально вони нікуди не ділись і стоять на своїх місцях. Ви назвали разом з депутатами цю ситуацію руйнуванням фінансової основи місцевого самоврядування. І на ваш погляд, які причини цієї війни? Ну, давайте так. Кожна дія має ціль і мету. Тобто ми знаємо, що для чого ми робимо. Да? Якщо хтось це зробив, то я думаю, він також повинен розуміти, що відбулося. Був сформований бюджет на 2019 рік, був прийнятий бюджет на 2019 рік саме з урахуванням цих коштів. І потім, 22 грудня минулого року, це рішення було змінено на кшталт, ну, на можливість виведення 74 мільйонів. Яким чином? Була перереєстрація підприємств, які знаходяться фактично на території міста. Є закон, це бюджетний кодекс. І там чітко прописано розподіл податку доходів фізичних осіб. Тобто з зарплати кожен сумчанин сплачує 60% в місцевий міський бюджет, 25% своєї заробітної платні в державний бюджет і 15% в обласний. 15% від зарплати кожного сумчанина складає 187 мільйонів. Оці 187 мільйонів ми, сумчани, сплачуємо обласній владі, обласній раді, для того, щоб вони їх розподілили на потреби обласних закладів, які знаходяться на території міста Суми. І це видумано не міським головою, це не повинно бути видумано іншими працівниками і керівниками області. Це закон. Тому що вся громада області, кожні всі міста, які сплачують податок з доходів фізичних осіб, вони сплачують 60% залишається в Ахтирці, 60% в Ромнах, 60% в Шостці, але 15% з Ромнів, Шостки, з інших міст, які сплачують сьогодні ПДФО, йде в обласний бюджет. І область потім розподіляє і ефективно використовує на лікарні, школи, інші заклади соціального напрямку, які належать обласній раді. Все, крапка, це закон. А якщо хтось хоче щось змінити, то треба, мабуть, приймати рішення обласною радою, міською радою, узгоджувати, але згідно чинного законодавства. А так просто, що як хочу це зробити, і я це зробив, і податкова мовчить, це неправильно. І я думаю, що після звернення до суду, після звернення до правоохоронних органів, після всіх відповідей ми отримаємо відповідь, що сьогодні не можна позбавляти мешканців міста Суми
можливості отримати по відповідним програмам відповідні роботи по вирішенню їх проблем. Тому що ці кошти були направлені на медицину, на освіту, на благоустрій, на ремонт доріг. Зараз ми повинні їх зменшувати. Чому? Да, тобто ви вже подали відповідні звернення до суду, так, я зрозуміла? Так, ми зараз подаємо на процедуру, тому що там повні всі порушення. Ми подаємо сьогодні, написали листи сьогодні в Службу безпеки України, в патрульну поліцію, в ДФС. І я думаю, що через тиждень ми будемо мати зовсім іншу ситуацію. Я думаю, що все ж таки відреагують і правоохоронні органи на те, що такого не можна робити. Ми сьогодні провели опитування містян, і біля 70% містян сказали, що це неправильно. Чому? Тому що вони розуміють, що сьогодні у них забирають незаконно кошти. Можна це робити? Не можна. На чому тепер будемо економити, як коригувати програми? От питання ремонту доріг надзвичайно важливе. Потім надзвичайно, чи одне з ключових – це програма житло учасникам АТО. У нас в Сумах це ну, цілком особлива програма, і дуже багато людей її чекають. Як буде це вирішуватися? Я зрозумів. Я розумію ваше питання. Я хочу сказати, що я вже саме після того, як було прийнято це рішення, я сказав, що соціальні програми ми скорочувати не будемо. А за рахунок чого будемо? Дефіцит бюджету у нас є. Дивіться, перший квартал ми прожили. Півроку ми, я думаю, що утримаємося, тому що у нас єдине, що зараз, хто відчув, то це тролейбусне управління відчуло, тому що цю ситуацію, але ми зараз графік фінансування змінюємо, і фінансування, яке було по другому півріччю, передаємо на перше півріччя для того, щоб закрити ці сьогодні фінансові дірки. І так, в принципі, по всіх програмах ми їх не змінюємо перше півріччя. Але друге півріччя може для нас буде катастрофічним, якщо цю ситуацію не вирішити. По програмі «Житло для учасників АТО». Я хочу, щоб кожен сумчанин, кожен українець подумав, що думають хлопці про своє життя, коли повертаються з фронту. Ви знаєте, як складно хлопцям пройти реабілітацію. Ми побудували реабілітаційний центр. Це недостатньо. Треба програми по допомозі реабілітації. І головною програмою, я вважаю, надання і покращення умов життя, умов житла. Тому що сьогодні, да, дійсно, це моя ініціатива. І я впевнений на 100%, що це треба робити. Щоб хлопці розуміли, що повертаючись з фронту, у тебе є можливість за рахунок коштів міського бюджету. Є місцева наша міська програма. Це не державний житловий кодекс. Ні в коєму разі, тому що там величезна черга. Ми сьогодні надаємо можливості фінансування 350 тисяч. Кожен, хто отримує відповідно по параметрам і по положенню, хто підходить під це положення, кожен учасник АТО, який повертається з фронту, приходить, пише заяву на раду АТО, вони опрацювали це положення, ми їм допомагали. І хочу сказати, що ця програма на 5 років, але я думаю, що вона буде працювати і далі. Сьогодні вже отримала, тільки по минулому році по програмі, можна і в цьому році також придбувати житло, отримали 46 учасників АТО. 346 у нас зараз, зараз точно скажу, 346 у нас по програмі вже написали відповідь, 343 заяви у нас є. І я думаю, що далі буде ця програма існувати. І по 60, кожен із 60 отримує кожен рік кошти на те, щоб мав можливості отримати своє житло, купити розширення відповідне, житловий будинок приватний, або також в інших містах можна купувати. Це наша ініціатива, і я думаю, що, шановні учасники АТО, ми і далі будемо ці можливості вам надавати. А які плани у нас у Сумах на оновлення пасажирського транспорту і збільшення саме частки комунального транспорту? Ну, знову ж, кожна дія повинна мати свою мету. Яка мета? Мета – комфорт, мета – екологія і мета – тариф. Обґрунтований, економічний і спроможний для громади. Тому що, на жаль, у нас сьогодні ми не регулюємо зарплатню, сьогодні це держава підвищує пенсії, чи не підвищує, зарплати коригує, чи не коригує. Ми тільки можемо це місцевому самоврядуванню надавати такі можливості, отримати зарплату згідно заробленої своїх можливостей. А тут держава. І тому ми дивимося по спроможність сьогодні наших містян. І коли ми кажемо про розвиток комунального транспорту, то ми завжди кажемо пріоритет на тролейбуси. Можу сказати, які у нас плани. План наступний. Ну, по-перше, чому тролейбуси? Тому що це екологія. Згідно програми, от ми на 1 травня, це вже максимально
зміщена дата. Тобто ще є багато часу все ж таки наших керівників нашого комунального підприємства «Сумиелектроавтотранс» зробити це, вийти на 60-ком замовлення, 60 тролейбусів замовлення, і на кінець року, на 55, вибачаюсь, а на кінець року вийти вже на 60. І наступний рік на 70. Якщо у нас буде 70, я думаю, це план 70, а може ми все ж таки знайдемо можливості і буде 75, це без цієї програми державного фінансування Європейського інвестиційного банку, це 22 тролейбуси, без них ми за власні кошти, ми згідно програми, ми намагаємося, щоб у нас тільки тролейбусів було на 20, кінець 20-го було 70, а кінець 19-го повинно бути 60. Це змінить ситуацію. Ми зараз додаткові маршрути робимо по Шевченка. Ну, це стратегічно, це кількість. І також автобуси. Зараз там ми працюємо з антимонопольним комітетом, щоб все ж таки дав нам можливість закуповувати автобуси, тому що вважають, чому, що ми монополіст є. Ми не є монополіст, сьогодні є багато підприємств приватників, які можуть також ставити на свої маршрути автобуси. Але вони цього чомусь не роблять. Ми будемо це робити. І ну, все ж таки пріоритет, я думаю, що це і екологія, і комфорт. Це тролейбуси. Є сьогодні кредитні можливості, і ми також над цим працюємо. Відсотки великі. Ну, я думаю, що тільки от Європейський банк, якщо нам допоможе, то це буде значно вирішити проблему. Тобто, головне, щоб ми, я говорю, що наші питання вирішувалися в напрямку забезпечення комфорту, забезпечення графіку руху, ну, а головне, це щоб мати спроможний тариф. Все ж таки, ми плануємо забезпечити безкоштовний проїзд всіх пенсіонерів. Я до всіх сумчан звертаюся, шановні наші пенсіонери, люди, які віддали від багато років роботі по відбудові нашого міста, на наше місто працювали, нашу громаду, точно я можу сказати, що ми будемо робити все, щоб все ж таки ця пільга залишилася. І кошти будемо для цього завжди закладати в бюджет. Я думаю, це вже держава приклала до нас ці повноваження, і ми зараз розуміємо свою відповідальність в цьому напрямку. І також ці пільгові категорії, також учасники, то будемо забезпечувати. Ну і тарифи будемо тримати так, щоб люди мали можливість його сплатити. Я думаю, тут і держава повинна все ж таки розуміти ситуацію, піднімати людям заробітні плати і пенсії. Особливе питання – це дитячі садки. От надзвичайно багато дискусій стосується 12-го мікрорайону, там, Курського. От які плани тут? Що нас чекає? От саме по дитсадках? Ну і по школах, мабуть, також. Дитячі садочки, я от по еспланаді, давайте я приведу вам приклад. По еспланаді багато питань. До речі, також депутати проводили опитування громадські, дуже правильно зробили. Людей запитали, що вони хочуть. Ну, я вам, друзі, скажу, що ми думаємо так же само. Тобто ми не можемо сьогодні йти так би, на вимоги там, забудовників, що от ми хочемо щось побудувати. Друзі, є закон про регулювання містобудівної діяльності. Там чітко написано, і генплан, до речі, також, там чітко написано, що жодних умов, будівельних умов не видаються, містобудівних умов не видаються без затвердження детального плану території. Що таке детальний план території? Де дороги, тротуари, садочки, школи, соціальна сфера, зона відпочинку. Це все повинно бути. І тому по генплан це взагалі закон. Це головний документ міста, генплан. Якщо в генплані цього немає, то взагалі нічого не зробить, тому що це кримінальна відповідальність, і головний архітектор на себе не візьме навіть видачу містобудівних умов. Але я ще закон ще додав розпорядженням своїм не видавати містобудівних без опрацювання і вироблення детального плану території саме цього території, саме цих об'єктів, цього мікрорайону, цього району. І тому сьогодні по еспланаді ми розробили черговість. Перша черга завершилась, і друга черга буде відновлена видача містобудівних після того, як буде погоджена ситуація з школою і з садочком. Все. По кількості необхідні. Один садочок, два садочка, добудова садочка. От, але тільки після того, як це буде все вироблено і на містобудівній раді узгоджено і погоджено. Тому що міський голова не повинен в ручному режимі щось робити так, йому хочеться. Це хорошо, якщо нормальний міський голова. А якщо буде якийсь свавільник, да? Та з приветом, що як я хочу, так і будую. Ну і від головного архітектора. Тому що міський голова теж, він же не має освіти
архітектурний. А ну, якщо покладається відповідальність на головного архітектора і на виконання. Звісно, і не дати це зробити. Це стосується також і 12-го мікрорайону. Друзі, в 12-му мікрорайоні буде запланований садочок мінімум один. Мінімум. Але сьогодні, краще два, але сьогодні ми вже в містобудівні видаємо на будівництво там будинку на 12-му мікрорайоні, де на першому поверсі це вперше в місті буде садочок. На першому поверсі буде садочок. І це сьогодні можливо. А на Інтер 35 там буде стаціонарний, окремий, вже на який виділені кошти, перші 5 мільйонів виділені, і в цьому році почнеться його будівництво, садочок. І також в планах, я поки що не буду про це казати, але в планах, я думаю, ви скоро побачите, що у нас також в 12-му мікрорайоні з'явиться ще один садочок, але це вже шляхом звільнення деяких приміщень. Я поки що про це казати не буду. Важливі, резонансні, неоднозначні проекти. Ви точно про них знаєте. Це реконструкція театральної площі, це проблеми з чи буде в нас стадіон «Авангард» доведений до ладу. Потім молодіжний центр «Романтика», сквер Шевченка, тобто от купа проєктів. Що буде по них зроблено в цьому році чи на перспективу? Пропоную бліц робити. Значить, дивіться, театральна площа. Значить, я подивився, да, дійсно, ми сказали, давайте зробимо конкурс проєктів. Зробили конкурс проєктів, архітектура і комісія не визначила переможця. І правильно зробили, тому що я взяв друге місце, який проєкт зайняв. Я взяв його, подивився, вийшов на театральну площу, став і дивлюся, і думаю, театр, площа, але це не площа. Це якийсь об'єкт якихось розташування якихось інших об'єктів. Ну, це не площа. Ну, вона не площа, гармонічна. Вона площа. Вона тобто театр повинен бути, видно театр. Да, я казав, що пропозиції можна врахувати ті приміщення, які там знаходяться. Можна їх врахувати, але так, щоб вони не були на 6 метрів догори. Ну, друзі, ми не будуємо сьогодні об'єкти якоїсь там, якогось іншого використання цільового, а не відпочинку просто. А ми будуємо площу. Якщо ми фонтани переносимо на центральну частину, простір, да. Відкритий простір. Тому я хочу всіх заспокоїти і сказати, що я би зробив би ще раз, запитав би у людей. Скажіть, що ми хочемо там бачити? Я думаю, що люди скажуть, ми хочемо бачити там зону гарного відпочинку. Дійсно, якщо економічно невигідно сьогодні, а ми з імперією фонтанів опрацювали це питання, тричі чаші відновлювати, це скажені кошти. Треба мережі спочатку зробити, а потім фонтани такі відновлювати дорогостоячі. Але зараз ми можемо економ-варіантом вийти на те, щоб у нас площа буде для відпочинку, для людей спокійна, спокійна, головне, спокійна. Понимаєте? Не буде там отаке во, а спокійна. Тому, що стосується скверу Шевченка, знову ж вийшли. Сказали, всі, хто хоче, дайте свої предпроєктні пропозиції. Не проєкти, ще немає проєкту жодного. Бо зараз вже там деякі архітектори кажуть, які, знаєте, як ізуродували все наше місто, а тепер вони там виходять, це, ну я тільки заодно зараз кажу, всі остальні нормальні. Що, а сьогодні, а то він там каже, що ой, щось там. Друзі, проєкт буде такий, як хочуть люди. Я вам хочу сказати, що розумні люди робили проєкт, в тому стані, в тому виконанні, які зараз є. Розумні. Коли я вам побачив пропозиції убрати клумбу з трояндами, я скажу, друзі, я отак зробив. Місто Троянд. Місто Троянд, куди є? Ми туди планували, висаджували декілька років. Єдине, що треба, привести в порядок зелені зони, дерева, тротуарні Безумовно. Об'єкти, лавочки, пам'ятник. Оце треба навести порядок, а не намагатися щось там змінити так, і от як якесь бачення, якісь колони понаставляли все. Я говорю, стоп. Стоп, машина, хлопці, ви що? Повертайтеся на землю, космонавти. Ну, я вибачаюсь, може, когось. Я нікого не образив, до речі. Я так, бачите, загальними темами кажу, без фамілій. Але всім я кажу, а тепер провели громадське обговорення, почули думки людей, все. І тепер все буде відремонтовано там. І все буде зроблено, і все буде спокійно. Бачите, вже другий раз кажу. Що зі стадіоном? Стадіон. Значить, сьогодні підписав листи, направили разом з адміністрацією, працюємо на цьому питанні з обласною, направили в Мінрегіонбуд листи для того, щоб нам потрапити в програму. Є програма будівництва футбольних полів з штучним покриттям. Сподіваємося все ж таки попасти в цю програму. Не попадемо в цю програму, будемо своїми коштами в цьому році завершувати поле і доріжки. Все, це план. Так.
Молодіжний центр «Романтика». «Романтика». Ну, давайте так. Значить, «Романтика». Дійсно, до мене приходили, от ви чули, мабуть, голови обласної ради, він казав, що ви знаєте, да, дійсно, він… Був там інвестор, нібито, да. Приходив, є інвестор, давайте там торговельний центр або ще ж там щось там. Друзі, я не преступник. Мене б люди просто не зрозуміли. Вони б сказали, що я мабуть, щось порушую. Ну, не тільки містобудівну діяльність, не тільки детальний план території, а просто нормальне розуміння цієї проблеми. Що там має бути? Лушпа, Бондаренко. Вони будували в місті об'єкти соціальної значимості, соціальні потреби. Я вам так скажу, я дійсно відмовив в цих проєктах. Якби мені сказали, що інвестиція буде наступна, там буде культурний центр, з частковим використанням деяких їх частини по-іншому. А коли мені сказали, що якийсь торговельний центр або ще щось там, зорнуть «Романтику», щось побудують. Друзі, там буде культурний міський центр для відпочинку молоді, дітей, всіх верств населення. Тобто ми загально це також будемо, територія відпочинку? Звісно, ми будемо загально всі разом ним користуватися не один рік десятиліттями. Це історія нашого міста, ми її повинні зберегти. Але дійсно складно відновити її в тому ж вигляді, ні, не в тому ж, в ще кращому вигляді, з благоустроєнням території, з облаштуванням фасадів, з облаштуванням всіх внутрішніх робіт. Але я сьогодні можу вам сказати, що всі внутрішні роботи по молодіжному центру «Романтика» завершені. Ми завтра виходимо і презентуємо вже те, що ми зробили там. Друзі, ми працюємо для людей. Я з багатьма людьми спілкувався і казав 2 роки тому ще, що робимо там. Знаєте, люди як відповідають? Треба «Романтику» там зробити. Вже, знаєте, нарицательне таке ім'я. «Романтика» – це значить відпочинок. Це значить, діти будуть займатися в різних секціях, кружках. Я думаю, це так і буде. Стосовно перспектив парковки підземної в районі міського парку відпочинку. Давайте я зразу скажу, прямо не буде цього. Угу. Не буде і все. Я розумію, що архітектори у нас сьогодні, якби художники, архітектори, вони мають своє таке бачення, ну, мають право на таке бачення. Друзі, ну я думаю, це не потрібно робити. Угу. Ну і певне вже останнє на сьогодні питання, бо час невблаганний, весняна толока. От весняне прибирання міста перед пасхальними святами, наскільки великі обсяги роботи, як ви її організуєте? В цьому році ми пішли таким чином. Не просто рішення виконавчого комітету, початок місячнику, прибирання, благоустрою. Ми зібрали всіх, я думаю, більшість підприємств і закладів всіх форм власності, в тому числі нашої комунальної і так, в тому числі приватної, всіх інших структур нашого міста, зібрали в єдиному залі. Я виступив людям і пояснив ситуацію. Що ми робимо, як ми робимо і коли ми робимо. І кожен отримав завдання. Треба наводити порядок разом. Разом працюємо, разом відпочиваємо, разом робимо гарні справи, разом робимо так, щоб ніхто погані справи не робив. Все разом. Друзі, давайте, сніг зійшов. Хто це накидав? Друзі, ми з вами, ніхто не приїхав з інших міст і це не наробив. Давайте виховувати разом. Будемо виховувати трудом, роботою, працею. І разом, я думаю, кожен, коли отримав інформацію, у нас там є відповідні додатки, закріплення кожної відповідної території з відповідним терміном виконання. В цьому році буде так. Всі працюємо на наведення порядку. 3 толоки і місяць роботи. Починаємо 25-го. Все. Дякую вам за нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні в ефірі працював сумський міський голова Олександр Лисенко.